Доброго ранку, колеги та телеглядачі. Ефірі новини. У Вінниці міста Теплоенерго з'явилася функція онлайн-заявка для виклику контролера. Якщо вам необхідно опломбувати або розпломбувати лічильник гарячого водопостачання, або щоб зняти показники, ви можете залишити заявку на офіційному сайті підприємства. Її опрацюють протягом 2 робочих днів. Потім вам прийде відповідь щодо часу приходу контролера і рахунок, який необхідно сплатити. Понад 7 мільйонів гривень витратять на заміну водогону та каналізації. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Роботи виконають на Старому місті, Замості і Тяжилові. Також витратять 264 тисячі гривень на будівництво дитячого майданчика біля будинку на вулиці Академічна, 56А. У національній суспільній телерадіокомпанії України готові до проведення дебатів між кандидатами у президенти Володимиром Зеленським та Петром Порошенком на стадіоні Олімпійський, але за умови, що ЦВК ухвалить нове положення. 1994 рік. Перші дебати тоді ще на УТ-1. З одного боку – Леонід Кравчук, понад 38% голосів у першому турі. З другого – Леонід Кучма, у нього 31%. До виборів лишався тиждень, згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології. В другому турі українці надавали перевагу Кравчуку. Потім, коли переміг Кучма, провели аналіз і виявили, що думка громадян змінилася в останній тиждень перед виборами. Зокрема, через теледебати, до яких Кучма був готовий більше за Кравчука. У 99-му дебатів уже не було. Тоді до другого туру із Леонідом Кучмою потрапив комуніст Петро Симоненко. Соціологи казали, Кучма відмовився від теледебатів, відчуваючи свою непопулярність. 2004-го дебати знову повернулися у ефір, уже на першому національному. Проводили їх і перед першим, і перед другим туром. 16 листопада в ефірі зустрілися Віктор Ющенко. Оці руки нічого не крали. Та Віктор Янукович. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці. 2010-го на дебатах замість 2 кандидатів лише один. Віктор Янукович у першому турі отримав трохи більше за 35% голосів. Юлія Тимошенко – 25%. Саме вона прийшла до студії і мала 1,5 години прямого ефіру. А ось Віктор Янукович тоді через свого прес-секретаря Анну Герман заявив, у чемпіонаті з брехні брати участь не буде. І замість дебатів на першому національному Янукович пішов на канал ICTV на програму «Кращий кандидат». Дебати – це змагання програм. І те, що сьогодні такого змагання не відбулося, це неповага не до мене, це неповага до вас. Вибори 2014-го відбулися в один тур. Тоді Порошенко отримав 54% голосів виборців, а на дебати прийшли 20-21 кандидата на пост президента. Єдиний, хто відмовився – Михайло Добкін. Він хотів відповідати тільки на запитання студії, хоча за форматом. Окрім цього, учасники мають ще й дискутувати між собою. 2019-го дебатувати перед першим туром виборів мали можливість 18 кандидатів із найвищим рейтингом, за даними соціологічних компаній, зокрема КМІСу та Центру Разумкова, які згодом проводили національний екзит-пол. Утім, з 18 можливих участь взяли 10. За форматом у студії дискутувати мали 3 кандидатів. Петра Порошенка, Володимира Зеленського та Юлію Тимошенко запросили на останній ефір перед президентськими виборами. З 3 до студії прийшла Юлія Тимошенко. На кілька хвилин сказала, дебатувати немає з ким. І покинула студію. На запитання ведучих та експертів не відповідала. У вересні 2018-го фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва провів дослідження. Згідно з ним, 71% українців вважають необхідними дебати між нерейтинговішими кандидатами на пост президента. 38% з них думають, що участь у дебатах має бути обов'язковою. Олена Близнякова, новини на Першому. До Вінниці завезли 200 кілограмів помідорів з Польщі. Під час огляду фахівці виявили в них шкідника, який не поширений в Україні, південноамериканську томатну міль. Про це повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Овочі знезаразили. У прес-службі управління кажуть, з метою недопущення подібних випадків до Республіки Польща надіслано нотифікацію про невідповідність вантажу фітосанітарним вимогам України. У квітні в місті за 1 мільйон капітально відремонтують освітлення на 5 пішохідних переходах. Департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради оголосив тендер на проведення капітального ремонту освітлення пішохідних переходів. Тендерною документацією передбачено ремонт тротуарів, облаштування освітлення зі встановленнями електроопор, камери відеонагляду та світлових знаків «Пішохідний перехід». Також мають встановити фігури чоловічок на переході. Роботи підрядник повинен виконати до листопада 2019 року.
І наостанок коротко про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 5 градусів тепла. В день до плюс 11. Опадів не очікується. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного вам дня та побачимося!